такой ситуации в стране. И никто, я думаю, не хочет. И я думаю, что глупых людей, которые принимают решения, нет ни с одной, ни с другой стороны. Но надо достичь какого-то приемлемого компромисса, дать ответы для того, чтобы успокоиться. А какие это компромисс, на вашу думку? Я уже сказал, какие. Повтори, пожалуйста. Повторю. Это питание амнистии, питание законів 16 січня за винятком бюджету, їх відміна. Це питання політичного рішення про політичну реформу, як, якими шляхами, що будемо робити. І ще одне було питання, яке начебто зараз знімається з порядку денного, це відставка Кабінету міністрів, що повинно розширити поле для пошуку компромісу. І також, я думаю, прийняття рішення, що далі треба спільними зусиллями виводити Україну із того, тої прірви, в якій вона перебуває. Тобто для того, щоб були прийняті ці правильні рятівні політико-правові рішення, потрібно, щоб обидві сторони точно домовилися, що зараз відбувається, так? Чайно. І останнє питання, будь ласка, оці історичні зброси про ЧП, про те, що там будуть щось підривати, зривати, як ви вважаєте, від кого надходять ці регулярні такі от історичні? Щоб... Я думаю, що це лякалки один проти одного. Розумієте, зараз пішов вкидатися процес по певних особах, що вони якусь там посаду будуть займати. Тут я чув про Порошенка, про інших. Це для того, щоб зіштовхнути між собою політику. Так? По-друге, оці заяви про якісь надзвичайні події. Для того, щоб залякати суспільство. Але мені здається, що воно не спрацьовує, бо наступає той момент, коли біль притуплюється. Я думаю, сьогодні вже люди звиклися, в принципі. А ті, які стоять по обидві сторони, вони також вже як на війні. А на війні, я думаю, що ви читав багато літератури, психологія людини.